Шановні друзі, всім доброго дня. Ми зараз рухаємося по вулиці Артема або Січових Стрільців по-новому і тестуємо стабілізацію нового смартфона Vivo X50 Pro. Стабілізація дуже гарна, при цьому не працює зум відповідно, тому що стабілізація розрахована на стабільну фокусну відстань. Саме при такій умові досягається найвищий рівень стабілізації чіткості картинки. Тобто камеру можна використовувати без триподу, без підвісу спеціального під час руху. І не стидно потім дивитися відео. Зараз будемо повертати направо. Шановний пан, ви бачите, без шолому. Шановні пани, будь ласка, на мотороллерах вдягайте шоломи. Голова дуже дорого важує. А смартфон Vivo, до речі, дуже якісний, а коштує не дуже дорого.